Стоїть колона БМП в походному порядку. Танк туди, звідтіля по танку. А ми були посередині. Повернулося завдання 4 контужених. Там, поки є такі люди, ми точно не переможні. 3 прямих влучання, батарея заткнулася, потім Беху спалили там. Ми фіксували одночасне знищення 3 танків. У нас є лелека, де 8 кульових пробоїв. Добрий росіянин – це який в ЗСУ зі зброєю в руках. Пробуй, атакуй, хай Ванька біжить руський. Артилерія – це боги війни, а ми – очі богів. Одразу ми отримали БР-ку, бойове розпорядження, на дорозвідку для Байрактара Міні. Ми довго про це не казали, тоді взагалі при слові Байрактару всіх там, всі уявляли собі, там ТБ-2, що він зараз там злетить, всіх розбомбить, там врятує Україну. Нас дійсно це надихало, що є такий бойовий безпілотник такого класу. І за цей час відбулося там професійне зростання. Ми мавіками долітали до певного моменту, потім підіймався Байрактар, щоб не палити батарею дарма, і коригував артилерію. З нами завжди був Вова Скіф, офіцер артилерії, екіпаж Хіпстер і Шкіпер Байрактара Міні. І от ми зі своїми мавіками і зі знанням місцевості, безпосередньо, бо ми всі місцеві мешканці. І оця пташка Байрактар Міні, от ми співпрацювали. До речі, наше відео «Бігущий орк» – це мільйони переглядів у Фейсбуці. Насправді відбувалося все наступним чином. Ми працювали район Іванівки. Всі знають, хто приймав участь в театрі воєнних дій на Криворіжжі, що це Штани. І там, коли пролітав наш дрон, вискочив з СПшки орк, і оце біг. І, до речі, він нам допоміг дуже сильно, тому що він біг дуже довго, такий спортивний нам потрапився. Натрапили на спортивного такого ворога. І він нас привів на свої позиції. Вони ж, дурачки, повискакували з укріплень, з нор своїх і почали з автоматів стріляти по нашому мавіку, другому з позивним «Псих». До речі, вони потрапили. Одна куля наскрізь пройшла через лоб коптера, не заділа плату, схему, а інша трошки підбила ногу, але не критично. До речі, він вернувся, він на нашей базе, в приміщенні, як наш талисман. Короче, ребятки, вот то, что мы первый раз увидели, простреленный луч, ну это такое, да. А сейчас я еще покажу. Вот ему прямо в лоб залетело, и вот отсюда вышло. Но он вернулся. Короче, птица летела просто, когда я вот это прилетела, она летела по спирали. Я уже все думал, я говорю, Юрий, мы падаем, ну то есть без вариантов. Но на 5-м витке где-то она вышла, вырулила, блин, и долетела назад. Ее рэбами глушили, и чем ее только не глушили. Ну, блядь, псих вернулся. Ой, круто. Але вони не врахували одне. По-перше, той, хто біг з СПшки, привів на їхню позицію, ми її побачили. А по-друге, коли ми придивилися, ми знайшли БМП і автівки в посадці. Можливо, в них би все було добре, якщо в нас був псих, і якщо б вони в нього попали. Але в цей час, поки вони стріляли по дрону, бігали там по посадці, над ними працював Байрактар Міні і наводив 152-й калібр. От тоді відбулася наша перша знищена ціль. Ми розули Беху. І згоріли 4 їхніх автівки в посадці, але це ми вже побачили пізніше одним із снарядів. Там штук 7 кинули туди, після Бехи ще працювали по позиції. І от ми відкрили свій поточний рахунок по знищених цілях, тому що теж приймали участь, тому що разом з артилеристами, разом з екіпажем Байрактара Міні ми це зробили. Ми довго до липня місяця працювали по планових цілях з району Малої Шестерні в район Високопілля
і навколо нього. Забезпечували безперебійну роботу артилерії. Наскільки це було можливо. Там були вже успіхи. Ми установку РЕП-леєр на Тигрі спалили, там були потрапляння в мінометну батарею і допомагали безпосередньо тим, хто тримав наші позиції. Це 60-та бригада, це рота Чапая. І були в комунікації, допомагали один одному, вони володіли обстановкою. Цей час спливав, але до відома Олександр Вілкул поставив, що ще на початку квітня він сплатив за декілька комплексів БПЛА «Лелека», і декілька комплексів, з тих декілька комплексів відійдуть безпосередньо до нашого підрозділу з визначенням графіку, хто коли поїде вчитися. В нас 10 сертифікованих пілотів, які літають на «Лелеках», які літають на всіх видах коптерів. І я можу сказати, що відлік, коли в нас з'явилася велика авіація, це липень. Це липень, перший комплекс БПЛА «Лелека». І робота 20, 25, 30 плюс кілометрів. Обмеження там степ чи не степ. Головне, щоб тебе не зафіксували. Тому що як ми шукаємо їхніх БПЛАшників, коригувальників, так вони шукають і нас, тому що без коригування артилерія сліпа. І ми розуміли, що ми в пріоритеті як ціль. Ми працювали і матрисами на зумі, коригували і все, але «Лелека» – це інший левел. Не так давно ми стали з вами свідками повернення вашого, це перший борт був, так? Да, ну це взагалі історія достойна фільму. Це перший наш борт з першого комплексу. Ми тоді знайшли дуже-дуже жирну ціль. Там скупчення броні, почали відпрацьовувати. Вже повинні були повертатися, ще знайшли ціль і по ній відпрацьовували. Ми там довисіли до критичної межі відсотку заряду батареї. Почали повертатися, і тут зміна погоди, вітер, і вітер саме найгірше зустрічний, прямо в лоб. Ми розуміли, що вона може не дійти, але було одне бажання, щоб вона хоча б впала на нашій території. І зв'язок з нею зник над Високопіллям, вибачаюсь, і все. Їздили шукати, потім хлопці шукали, почали урагани касети кидати. Взагалі умова була не для пошуку, ще поїздили, попіднімали коптери, не знайшли. Попрощалися в думках з нею. І от зараз, виїжджаючи там на завдання, отримали телефонний дзвінок, телефонували від виробника безпосередньо. І сказали, що ваш борт знайшовся, але саме найцікавіше було потім. Виявляється, що дуже повезло, то, що «Лелека» не в дерево вдарилася, не в посадку залетіла, чи в якийсь яр. Вона сіла на поле, абсолютно неушкоджена, на території, яка була окупована. Місцевий мешканець її знайшов, замотав в рядно і заховав її на горищі. І тримав, поки не було звільнено його селище. Блядь, він що, цілий? Ні, камера заклинилася. Он цілий! Ребята спасли самоліт. Людина її знайшла на орківській території, заховала в себе на горищі і ховала від орків, і дочекалася, як поки ми прийдемо, і повернула. Ми знайдемо цю людину, ми обов'язково будемо віддячимо, ми будемо вдячні. Це дуже крутяцька історія. Поки є такі люди, ми точно не переможні. Це дійсно вчинок, він зачепив багатьох. Я написав про це у Фейсбуці.
Це дійсно маленький сюжет для маленького, але дуже правильного в майбутньому фільму. Людина ризикувала реально життям, свободою, життям, здоров'ям, можливо, життям своїх близьких, своєї родини, але вона це зробила. Могла не робити, могла не ризикувати, але вона це зробила. І цей літак зараз він перепрошувається, відновлюється. Там він взагалі із тих, що у нас є, самий новий по вигляду, але він буде робити свою роботу. Він буде і надалі допомагати палити ворога. Як з'явився підрозділ, тоді ще не підрозділ, а група осіб по попередній змові, яку я через Фейсбук закликав долучитися, у кого є коптери, для того, щоб володіти тим, що відбувалося навколо міста під час масового вторгнення. Це були прості люди в житті, музиканти, творчі люди, фотографи, ті, хто свої екстремальні вподобання знімав на коптер. І от в такому складі ми зібралися перший раз. Це було біля місця, де ще отримувала зброю бригада. Тоді ще не бригада навіть, а батальйон територіальної оборони. І от на стоянці, як зараз пам'ятаю, ми розбиралися, скільки у нас є коптерів, і яке перше завдання ми отримуємо, як ми будемо очами міста, яке було під великою загрозою. До речі, тоді ще не було ясно, як відбудуться події. І це можна назвати днем народження. Днем народження, днем створювання. Не всі залишилися в підрозділі, в когось інші плани були, але ніхто не відмовився. Всі, хто прийшли на зустріч, всі в тій чи іншій мірі виконували ті завдання, які ми отримували. І це було дуже круто. Це було поїздки і до Архангельського, коли ми одночасно спостерігали мінування Старосілля і рух російських колон. Це і, як ми бачили, як відпрацьовувала наша авіація по їхніх колонах. Як сунула навала в сторону Кривого Рогу, тоді взагалі, хоч в якійсь армії служив тільки я. Всі інші до війська, до військової справи не мали жодного відношення. Начальник розвідки ще півдня, я з ним спілкувався телефоном, попросив, щоб ми подивилися, що відбувається за Тихим ставом, піднялися з Тихого ставу і подивилися трохи, якщо пам'ять не зраджує, в сторону Красновки. Так, точно, в сторону Красновки. Ми поїхали 2 автівками, був коптер у нас, нам за Інгулець. Це було за Інгульцем, кілометрів 15-18, якщо пам'ять не зраджує. І от коли ми приїхали за Тихий став, там місток був невеличкий, якісь будівлі зруйновані. І от ми за ними стали, підняли коптер. І пам'ятаю, Віталік Чубенко, професійний фотограф, який все життя осознане своє фотографував моделей, квіти, все таке інше. Він дивиться в монітор і каже: Микола Юрійович, а тут є якісь чорненькі квадратики. Я дивлюся на монітор, і по дорозі десь метрів за 500 до нас стоїть колона БМП в походному порядку, російських БМП. І почав працювати реп трохи. Коптер ми повернули, від'їхали метрів 200 назад, там вже була позиція 17-ї бригади, я попередив до бою. Виїхав танк на позицію одразу, вийшли гранатометники одразу. І ми захотіли ще один раз піднятися, уточнити їхні координати, можливо б там відпрацювала артилерія. І тільки піднялися, реп
жахнув так, що коптер просто уйшов, ну все, зник. Да, потім біля танку хтось вигукнув попереду рух, танк туди, звідтіля по танку. А ми були посередині цього всього дійства, але швидко по автівках. Все відбулося добре, ніхто не постраждав, і ми від'їхали. Але завдання ми своє виконали, і місто було попереджено, що ворог зовсім поряд. Тому от я вважаю, це перший бойовий виїзд, коли ми побачили ворога безпосередньо там, за неповні півкілометра. Цю історію я запам'ятаю, і хлопці запам'ятають, тому що вони почули звук війни. Це був саме початок. Про Нововоронцовку, це ми їздили в Мар'янське, для того, щоб від Мар'янського трохи подивитися попереду, який рух противника є він чи немає, якщо є, то в якій кількості і таке інше. І так сталося, що наша спецура вже зайшла в Нововоронцовку біля стели. І ми під'їхали, щоб подивитися далі, там, в сторону Осокоровки політати. І от тільки хлопці злетіли, там, буквально, не знаю, там вони кілометр не пролетіли. Було 2 виходи, це було чутно, це було недалеко. І я з командиром спецпризначенців ми спілкувалися, і ми один на одного подивилися, і така фраза – це по нам. І от воздух, всі лягли, хлопці були на позиції там, по протоколу, в стороні, по аероскопному. І там майже одночасно, відстань недалека, були перші розриви. І от у мене одне бажання було, і одразу тільки от приходи прийшли, я побіг подивитися, що відбулося безпосередньо, де вони були. І, на щастя, розрив, сама будка заправної станції, де працювали хлопці. І оця будка прийняла всі осколки 2 розривів на себе. А вот, ребятки, и то, что по нам прошлый раз прилетело возле заправки. Вот это вороночка. И вот это, ёб твою мать, извините за мой французский, это блядь, посекло вот так вот заправку. Охереть. Швидко евакуювалися, але от Сергій Ляшенко, його майже не забули, бо він так щільно зайшов між бетонними плитами, але він не залишив свого коптера. Він дивився в екран, і мабуть, я зараз так спокійно кажу, тоді я волав там, швидко в автівку, поїхали, а він, я його бачу, нам не потрібно його втратити. Я сідаю швидко, все, він сів з пультом в автівку і каже, я веду його за собою. Давайте зупинимося хоч на 30 секунд. Ми зупинилися біля магазину, там проїхали півкілометри. Він вийшов, щоб тягнути коптер, і ще один приход в приватний сектор, теж недалеко. Наш водій Ігор жінку там з дитиною була, прикрив, посадив. Да. Але потім сіли в машину, я сказав, що хер з ним, з тим коптером, поїхали. Він каже, ви тільки не швидко їдьте, я його посажу. Він посадив 250-200 метрів попереду автівки, на ходу вискочив, забрав коптер в машину, тепер, каже, можна газу. Ну, така була історія про Нововоронцовку. І от ми приїхали, і от я подивився на хлопців, да, там абсолютно на військових, біля них рвалися міни, вони все одно вже розуміли, що роботу потрібно виконувати, але протокол безпеки ми вже писали на своєму досвіді, який отримали, і на досвіді колег, завдяки соцмережах і таке інше. То з кожного виїзду ми робили висновки. А чому Люфтваффе? Це з'явилося пізніше, коли ми почали отримувати допомогу від різних країн. І мені було так образливо, що я був впевнений, що Німеччина
буде допомагати нам. Але щоб протролити трохи уряд Німеччини, допомогти нашому послу, нашому Міністерству зовнішніх справ, трохи протролили, тому що я мав надію, що Люфтваффе, Бундесвера і взагалі Німеччина, а зараз це і гепарди, і панцергаубіц, і багато зброї, буде допомагати. Але тоді хоч щось повинно було бути від Німеччини. Ми палимо рашистів, нацистів, фашистів російських, повірте, не як Люфтваффе, жартівлива назва, а як українське військо. Але ім'я, власне, таке є, і ми вважаємо, що ми тільки барв додали, і колеги з Бундесверу були. Колись ми побачимось, колись вони мене запитають, чому Люфтваффе, і я відповім. Багато в кого є фото з Кавуна. Так от цей наступ тоді і дозволив зробити ці фото. Але що відбувалося? Ми супроводжували візуально колону, ми виявили засідку, яка була попереду неї. Колона зупинилася, і в цей час її почала розбирати арта. Виходи були РЗСВ, стволка працювала. Дуже конче було потрібно знайти, звідкіля вони луплять. І на другому виліті наш екіпаж знаходить БПЛА ворога Елерон. Спочатку вони думали, що він лежить на землі. А потім ми зрозуміли, що він летить. І от летить Елерон, над ним летить велика Люфтваффе. І Елерон заходить на посадку біля позиції артилерії ворога, бо з посадки дуже гарно замасковані. По виходах артилерії було видно, що це саме вони гатять по нашій колоні. І от туди одразу було наведено наші 2 по 5 ураганів, кинули касетами, зачепили, але вони головне, що зрозуміли, що все, їхня позиція вирахована, вогонь припинився, і хто зміг поїхав, хто не зміг, не повезло, але я вважаю, що фаховість екіпажу, те, що вони помітили в повітрі Елерон, те, що впали йому на хвостик, те, що заткнули разом з артилерією, то от коли біля Кавуна фотографуються, пишаюся нашою піхотою, нашими танкістами, які своїм життям, своєю кров'ю проламлювали це. Але ми робили все, що тільки можливо, щоб втрат було менше і ворога було менше. Щоб ми його палили, щоб хлопцям було безпечніше, щоб було збережено якнайбільше життя наших воїнів. Далі події, про що можна ще розповісти? Це коли спалили ППО ракетно-зенитний гарматний комплекс Тунгуска. Там у них у росіян оновлений. Хлопці вирахували, побачили, одразу розвернулися, відлетіли, щоб не потрапити в його дію. На зумі чекали. І артилеристи підтвердили, що дістають. Був дан дискорд, картинка, вони прекрасно бачили. І розрахували, що лелека поверталася по часу синхронізована з підльотом Екскалібура. Коли лелека вже була в досяжності безпосередньо Тунгуски, вона завелася, вони заметушилися, почався рух, вони почали наводитися, але вже не встигали 30 секунд і прямо в борт Екскалібур, аж башта 5 разів на місці полетіли руки-ноги по Херсонській по дорозі. Там ж той же екіпаж, це напрямок, в 2 групи у нас працювала. Одна група Давидів Брод на Миколаївському напрямку, одна група наша, один екіпаж працював, Дучани я називав. І потім на тому ж недалеко знайшли Т-90М прорив. Самі були здивовані, ідентифікували.
теж дуже гарно дали проекцію, дуже гарно надали можливість навести екскалібур, пряме потрапляння в башту, детонацію, все по феншую. Потім стріляли в КШМ-ку, дуже гарно замасковану. 45-та бригада підтвердила, що то було знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцер». Потім 2 працюючі «Града», потім Беху спалили там аж. А на Миколаївському напрямку 2 прямих влучання в САУ «Гіацинт» і спалено 2 мсти, але, на жаль, лелека була збита ППО. У нас до останнього, після 19-го, ми супроводжували наступи 15-го і 19-го числа. Ми бачили, що відбувалося. Ми фіксували, як працювали ці танки Т-90, М-прорив. Ми розбирали вже після 19-го танкову роту в районі Брускінського. 5 танків і 4 БМП. Так сталося, що артилерія з напрямку Херсонського, Миколаївського доставала цю ціль. Вони в 2, в 3 стволи, в 4 дорозібрали, потім там взагалі все пошкоджено. Да. Ніщо не казало, що хтось наступив на тапок. Нас збивали ще і після цього літаки. Тому щільність ППО, погодні умови не надавала можливості відслідковувати рух тих колон. Там одночасно відбувалася евакуація цивільного населення, яку росіяни анонсували, але перевдягалися. Але не було такого, що хтось заплющив очі і надав можливість комусь вийти. Палили ми їх до упору. Палили не тільки ми. Хлопці на мавіках знаходили танки і хірячили їх. І я вибачаюсь, якщо тебе ППО збиває 5 кілометрів від лінії, щільність ППО не працює тоді, вони повинні були евакуюватися, бути в колоні. Були втрати, вони працювали теж по наших позиціях, обстрілювали наші населені пункти, де безпосередньо знаходились наші військові, де були позиції. Безпосередньо стріляли по позиціях. Відпрацьовували з того берегу, з лівого берегу Дніпра під нас відпрацьовували. Ніхто нікого не відпускав, ніяких домовленостей не було. Робили все, щоб їх найбільше залишилося тут, зі спаленою технікою, щоб вони шматками валялися по наших полях і дорогах. Більш ніж 350 цілей нами було виявлено, про які є доповідь, про які є рапорти, з координатами, де, коли, як, скупчення противника є, нема. І 41 ціль була нами знайдена і знищена. І я вважаю, це в період був липень і по сьогодні. У нас 10 танків, «Панцер Тунгуска», декілька систем РЗСО, артилерія, БМП, бронетранспортери, склади БК. До речі, у нас є відео, дуже яскраво, коли там декілька годин він детонує і горить. Підрахувати вартість, давайте там «Панцер» 20 мільйонів. Експортна ціна російського виробника. Тунгуска теж не 5, не 10. Т-90М прорив у нас один знищений, один пошкоджений. Т-72, там 64-ки, які там були, теж палили. Бехи теж палили. Це неможливо перевести в гроші по одній причині. Вони мають іншу ціну. Ці засоби ППО не будуть допомагати збивати наші літаки і гвинтокрили. Ці танки не стріляли по наших позиціях і по наших наступаючих військах. Цей склад БК не полетів через стволи гармат в нашу сторону. Отут, я вважаю, неможливо оцінити нічим, це тільки тим,
що це збереження життя і це звільнення нашої землі. Ми коригували абсолютно всі види озброєнь. У нас є в активі стрільба навіть з хаймерсами. Коли одночасно було знищено, ми фіксували одночасне знищення 3 танків. Ми працювали з гарматами радянського зразка, але пишаюся тим, що ми працювали з такою артилерією. Це не Ескалібур, це не 3-7, але дуже точні влучання було. Ми інколи свої позивні давали артилеристам, то в нас був Женя снайпер, якому вистачало 1-2 для пристрілки, потім в десятку все клалося. Це дуже круто. Коли почали працювати як калібрами, це взагалі інша ліга, інше виконання завдання, але коли ворог розуміє, що працює висока точка і працює БПЛА, в нас декілька втрачених літаків безпосередньо ППО. Вороже ППО, вони почали закривати і свою артилерію, і свою броню торами, панцирами. Ми втрачали літаки. Інколи ми добровільно йшли на цей крок, тому що втрата літака була ніщо в порівнянні з тим, що ми робили, яку роботу ми робили. От було прийнято рішення, коли був наступ, перші наступи, коли батарея гаубична орків вела вогонь по 128-й бригаді, яка була в наступі. Ми знали, що там працює ППО. Ми знали, що якщо ми будемо висіти в повітрі більш ніж потрібно, нас велика вірогідність, що зіб'ють. Але і артилеристи не схибили, і ми прийняли таке рішення. 3 Ескалібура, 3 прямих влучання, батарея заткнулася і, можливо, легше було комусь просуватися вперед. Ми безпосередньо той театр воєнних подій не спостерігали, ми спостерігали, що інтенсивний вогонь. Да, і на другому заході, на ще одному коригуванні, спрацювала вороже ППО, ми втратили літак. Але вважаю, що ми вчинили абсолютно правильно. Такий розмін, він повинен вітатися. І взагалі, от завдяки тому, що ви задали питання, я згадав цю історію. У нас є волонтерські комплекси, які придбані коштом фонду, безпосередньо коштом Олександра Вілкула. Вони називаються волонтерські. В них 2 літака, антенна і таке інше, все, що потрібно. У військовому, воєнному комплексі 3 літаки. Так от, програма відновлення літаків військових є. У нас є приклад, нам в спадщину дістався 1 літак воєнний, був 1 літачок, ЦУП. Нам повернули з фірми-виробника 3 літаки, все по феншую. А от як відновлювати волонтерський комплекс, то програма не має фінансування цього. А яка різниця, який комплекс працює в повітрі з нашою артою по БРці, по напрямку, по Кривий Ріг, по півдню, по Херсону, по Миколаєву. Вони всі стоять на обліку в бригаді. Так от, відновлювати лелеки волонтерські, це потрібно робити, знову збирати кошти, проплачувати, стояти в черзі. Чому така дискримінація безпосередньо для підрозділів БПЛА, коли військовий комплекс має таку можливість, а волонтерські ні? Вони що, по-різному літають? Ні. Вони по-різному коригують? Ні. Я вважаю, що, користуючись нагодою, можливо, хтось з відповідальних осіб подивиться нашу розмову, що ті комплекси, які стоять на обліку, їх не буває приватних, на обліку, які виконують завдання безпосередньо, розвідка, коригування по БРці, з артилерією, у кожного свої задачі, то вони повинні братися на облік в Міністерстві оборони і якнайшвидше відновлюватися, як і військові воєнні комплекси. Тому що очей завжди буде не вистачати. Навіть не хочу називати цифри, скільки було втрачено літаків
збитих засобами ППО росіян при наступі, при звільненні Херсонщини. І ми кажемо, пікапи – розходний матеріал, те розходний матеріал. Літаки, навіть такі коштовні, я безпосередньо буду казати за лелеки, з іншими системами ми ще не працювали, тільки плануємо. Вони теж розходний матеріал. Якщо ти палиш танк або декілька танків за один виліт, в тебе не потрібно тремтіти коліна, що ти втратиш літак. А в декого так відбувається, тому що коли в тебе один літак, і в тебе ідіот-командир, то збереження літака або виконання завдання, інколи перевагу надають збереженню літака, щоб в тебе завтра була робота по БРЦ. Тому що з літаком тебе сприймають, без літака ти, вибачаюсь, на мавіках будеш літати, хоча це дуже поважна і відповідальна, і небезпечна робота. Літати на мавіках, я бачив безліч прикладів, коли на мавіках наводили на танки і таке інше, але той масштаб роботи на мавіку ти все одно не зробиш, який ти робиш на дорослому БПЛА. На базі цих же БПЛА можна робити дрони камікадзе. Прив'язати лелеку до лелеки з одним цупом. Лелекою знайшов, лелекою камікадзе в'їбав. Як роблять росіяни. Зала і ланцет. Я передивляюся їхні відео, як вони працюють. Зала, ретранслятор, ланцет, ударний дрон, камікадзе. Шалені втрати – це їхня відповідь на нашу високоточку. Чому Іран десятками років знаходиться під санкціями і має таку безліч армію, рой, БПЛА. І, до речі, росіяни використовують ці БПЛА проти нас. І ми без санкцій, на що? Укроборонпром під такими ж санкціями був, як Іран, там хоча б стільки ж зробили, скільки іранці. Ми програємо безпосередньо в кількості, інколи в якості БПЛА. Я не знаю, що на заваді, з цим потрібно розбиратися. Але ми повинні перемагати їх в небі. В коригуванні, в ударних дронах, в камікадзе, в якості спостерігачів, скільки орлан висить в повітрі. Як би ми з нього не сміялися на початку, він зроблений, да, там, пам'ятаєте, з говна і палок, не треба багато розповідати. Орлану в небі. Перше, що ми робимо, коли виїжджаємо, то спілкуємося з ребовцями, з релесниками, де зараз БПЛА противника. Бо якщо тебе змалює Орлан, і ти в досяжності їхньої артилерії, тобі прилетить все, що в них є. Як би ми не сміялися. Зараз додалися зали, ланцети, елерони, куби. Чимось вони коригують, чимось вони роблять розвідку, чимось вони атакують. І, до речі, інколи для них успішно, не успішно для нас. Тому, можливо, хтось на це подивиться, але парк, кількість БПЛА повинна збільшувати в геометричній прогресії. Дуже помилково, коли зневажливо ставляться до противника. Це взагалі, коли чмобіки, да ми їх так. Ні. Якщо б так було, якщо б так відбувалося, ми б вже давно там під Воркутою були десь в наступі. Вони воювати вміють. І те, що ми спостерігали безпосередньо при наступі за полем бою, ми все бачили, як відбувається, як холоднокровно працюють їхні танкісти і таке інше. Як тільки ми перестанемо, як тільки ми почнемо зневажати їх, легковажно ставитися, це буде такою помилкою. Там є професіонали, як є і з нашої сторони. І справжні професіонали ніколи не будуть зневажливо, вбивають і там, і там. Професіоналізм – це не коли ти хейтиш зневажливо ворога. Да, це можливо шуткувати, можливо в Фейсбуці писати і таке інше. На полі бою, безпосередньо в бойових діях,
коли ти бачиш, що вони інколи витворяють, і там з душком є люди. Там є професійні, мокрушники. Вони військові, може, з натяжкою, бо вони ще і гвалтівники, і мародери, і вбивці. Але вони з військовим досвідом. Росія постійно воювала, в них є досвід чеченської кампанії, є досвід Сирії, по декілька ротацій в них. Вони професійно ставляться до своєї роботи. Там не всі Ванька, Лапотник і таке інше, що нам інколи там в пропагандистських роликах показують. Ні, так не буває. Якщо було б так легко, і там були всі такі з автоматиком зачухані, з пляшкою горілки на кишені, вони б навіть не нападали на нас. Оці всі переможні реляції, які навіть лунають там, з Фейсбуку, вони одне питання, ви розумієте, якою це ціною було зроблено? Хоча б приблизну уяву маєте, всі кавуни, там, у нас помідори тепер будуть, там, кавун, це перемога. Це така перемога з таким присмаком болі і суму по загиблим, по пораненим, яким потрібно видно, по скаліченим, по безвісті зниклим, по полоненим. Наші теж в полон потрапляють, виявляєте. Тому я не хотів би, щоб в суспільстві все було затьмарено оцим ура патріотизмом, бо ми стаємо схожими на росіян. Ми повинні віддавати собі звіт, що багато-багато військових ніколи не повернуться, вони завжди залишаться в цих херсонських степах. Що не потрібно оці, особливо від диванних, от ці хіханьки, хаханьки, встань, займи, пройди. Пройди цей шлях. Спробуй, атакуй. Хай Ванька біжить руський. У нас одна група взагалі літала з лінії наступу, тому що повинна була супроводжувати велику пташку, яку надавали на допомогу. Ми знали місцевість, ми літали на лелеках, вона літала, повинна була допомагати літати ще на одній пташці. З іншої бригади, з іншого напрямку перекинули. І склалося, що та пташка не полетіла. Так пацани на мавіках з окопу долітали все як потрібно, з матрасом. Повернулося завдання, 4 контужених там накрило, але вони зробили свою роботу. Завдання держави, завдання суспільства – повернути цих людей до нормального життя, щоб ми їх не втратили. Щоб ми їх не втратили як людей, не втратили як духовно здорових людей, тому що війна буде накладати не самий найкращий відбиток на душу, на мізки. Це не найкраща школа. Це правильна річ, коли ти захищаєш свою землю, але сказати, що вона прямо тебе робить святою людиною, це ж не так. Буде загострене відчуття справедливості, воно вже є. Коли ти бачиш, скільки в наступі, які втрати, а в нас глава НБУ Шевченко в міжнародному розшуку. Коли ти бачиш, як наші позиції накриває артилерія, а інша новина, інший рядок в новинних стрічках, а у нас обшуків в Одесі, бо з експортерів по зерновому коридору хтось збирає гроші. Таких прикладів безліч. Я вважаю, що цей фронт по внутрішньому мародерству, не потрібно теж воювати, його потрібно теж випалювати і нищувати, тому що він завдає нищівного удару безпосередньо державності, вірі, а саме головне, як це нечесно по відношенню до тих, хто віддає своє життя, хто в окопах, хто робить все, щоб виконати ворога, щоб знищити, спалити його. От такі речі, вони несумісні, не можуть бути поряд герої і мародери. В одних новинних стрічках, на одних вулицях. Оце потрібно нівелювати. Якщо фронт буде відчувати, військові будуть відчувати, що тут чесно, відповідально,
тил, держава, відбувається все як потрібно, нема цієї несправедливості, їм буде легше воювати. Всім буде легше воювати. Це буде чесно. Який характер бойових дій зараз буде на вільній території і безпосередньо на лівобережжі України? Я можу просто прогнозувати, як я бачу. По-перше, дуже правильно було, що ми обрізали логістику, обвалили склади, порозбивали мости, шляхи були під вогневим контролем. Неможливо утримувати таке угрупування без постійного постачання ПММ, БК, особового складу і таке інше. Це була просто справа часу для них, але вони зробили все, треба віддати належне досить грамотно, для того, щоб уникнути ще більших втрат, оточення, полону або загибелі. Вони відійшли, коли ми почули анонс, я теж там пошуткував навіть в Фейсбуці, але ми розуміємо, коли анонс було озвучено, ця подія вже майже відбулася. В мене, особливо в мене, коли я знаю, що літак збитий ППО і ППО поряд, а не біля переправи, навіть уяви не було, що в цей же момент робиться відступ, уход з Херсонщини. І ще був один фактор, вони навіть відступ розрахували по погодних умовах. Була кромка хмар дуже низька, великими пташками не політаєш, туман, і постійно ми декілька днів не могли взагалі літати, коригувати. Я впевнений, що з того берегу, як в Нікополі, вони розбирають Нікополь, вони будуть розбирати наше відвойоване артою, що встановлення прапорів в Новій Каховці, там і т.д. не надає можливості нам туди перейти, тому що теж буде жарко. На цей час, мабуть, я правильно оцінюю ситуацію. Ми не повинні давати гуляти їхній арті по тому березі, щоб вона коїла лиха по військовим, по цивільним, по звільненим містам, селищам і таке інше. Дуже добре, що ми тепер можемо тримати під вогневим контролем постачання з Криму. Як далі вирішить вище командування діяти? Будемо виконувати накази, будемо шукати, літати, коригувати. Я б особисто херачив їхню арту на тому березі. Щоб вони... Зрозуміло, що в Нікополі вони ховаються за атомною станцією. Але тут нам нічого не буде заважати. Да. Ну і все буде залежати від подій на Донецькому, Луганському напрямку. Там пекло. Будемо дивитися. Будуть ставити завдання, будемо їх виконувати. Стосовно Нікополя і Енергодара, я так знаю, що ви маєте розуміння, як вони працюють. Ми фіксували злочини Російської Федерації. Ми декілька днів там працювали. Коли ми були там, каву пили на заправці в Нікополі, кілометр попереду поклали півпакета граду. Вони знахамніли, тому що розуміють, що по станції ніхто не буде стріляти, вони виїздять, стріляють і ховаються на станції. І, на жаль, ми маємо в прогресії, що місто розбирається на очах. Кожного дня стволка, кожного дня РЗСВ. І ховаються вони, як терористи, за атомною станцією, куди не можна у відповідь накидати їм. А навіщо їм розбирати Нікополь? Ви знаєте, це не єдине питання, там, на яке ми ніколи не отримаємо відповіді. Навіщо йому нападати на Україну з такими наслідками? Відповіді нема, як нема відповіді, навіщо вони розбирають нашу інфраструктуру, ракетні удари, таке інше. Навіщо їм це, що люди, цивільні люди, не військові, не в бою,
прості люди, жінки, діти, люди похилого віку будуть мерзнути, мають таку перспективу. І, до речі, тепер фронт, війна майже не має меж. Якщо з 2014 року ми звикли, да, що вона десь там на Донбасі, ті, хто були дотичні до неї, тільки вони розуміли, що там війна. Да. В Нікополі війна, в Харкові війна, в Миколаєві війна, Херсон тільки звільнили. Але з ракетами війна приходить всюди. Навіть Західна Україна вже не рятує. Да? А туди ще донедавна була евакуація. І тепер на цей фронт виходить вся країна. Роботники сфери критичної інфраструктури, енергетики, ті, хто надають воду, МНСники. Україна стає одним великим фронтом, де воюють майже всі. Окрім тих, хто в цих котлах монахських, варшавських, а на початку війни мукачівських. Всі ми цих героїв знаємо в обличчя. Особливо вкурлює, коли вони зараз з'являються, і що ж там, вибачаюсь, в телевізорі. Хочеться сказати, ти на тапок наступив 24-го, то так. І не відсвічуй. Тому що у перемоги багато батьків, тільки поразка завжди сирота. І зараз вся країна в небезпеці. Ти не заховаєшся ні в конче заспі, не в Пущі Водиці, не в Мукачево. Ми воюємо з нелюдами, я це вже казав, яких неможливо прогнозувати. Ми воюємо з педофілами, з гвалтівниками. Те, що відбувалося на Київщині, те, що зараз ми звільняємо, і кожного разу до цього неможливо звикнути, волосся дибки, катівні, вбиті, закопані, вбиті, закатовані. В кожному місці, в кожному селищі, куди заходять наші війська, звільняємо. Ми в якесь логово людожерів потрапляємо. Тому питання, навіщо вони це роблять, прогнозувати росіян, вони відповідальні, всі, хто підтримує політику Путіна, вони всі причетні. Для мене нема хороших або поганих росіян. Добрий росіянин – це який в ЗСУ зі зброєю в руках. Можливо, він бореться навіть не за Україну, а він повинен боротися проти тієї Росії, яка є путінською. Вірте в ЗСУ, вірте в нашу перемогу. Підтримуйте один одного. Знайте, що все це не дарма, і ми обов'язково переможемо. Ми вже розуміємо, що ціна за цю перемогу, за цю свободу, вона вже сплачена страшна.